Сучасний та інтерактивний, але багатий на старовину. Музей єгипетської цивілізації у Каїрі. Гордість країни. Національний одяг, золоті прикраси, скульптури давніх божеств. Тут ніби повертаєшся на тисячі років назад. Та найцікавіше ховається за ось цими сходами. Колекція мумій єгипетських царів-фараонів. Однак самі мумії єгипетська влада знімати забороняє. Їх побачити можна лише на власні очі. У музеї єгипетської цивілізації зберігаються останки чи не найвідомішого давньоєгипетського володаря – Рамзеса II, а ще цариці Хатшепсут – володарки Верхнього та Нижнього Єгипту, яка правила країною в чоловічому образі. У нашому музеї є 20 королівських мумій, 17 королів та 3 королеви. Всі вони із різних династій. Усі музеї в Єгипті відчинені, але про правила безпеки під час пандемії туристам тут нагадують. Через ситуацію із COVID-19 ми рекомендуємо відвідувачам носити маски. І, звісно, за будь-якої можливості мити руки після екскурсії. Маски для мандрівників у готелях не обов'язкові, а весь персонал у курортних зонах вже провакцинували. Що ж робити, якщо у туриста таки запідозрили COVID? Понад 1000 аналізів щодня. У цьому медцентрі у Хургаді туристи можуть здати ПЛР-тест на коронавірус. Здебільшого це роблять мандрівники з Німеччини, Казахстану та Франції. Українці звертаються рідше. Тест коштує $30. До речі, місцевим він вартуватиме удвічі дорожче. До нас завчасно телефонують із туристичного агентства і попереджають, скільки людей прийде здавати тест. Після цього лікарі призначають туристам конкретний час, коли вони можуть приїхати до центру. Здача тесту триває щонайбільше 10 хвилин. Тести туристи здебільшого здають, аби не сидіти на ізоляції після повернення до рідної країни. Якщо турист отримає позитивний тест на коронавірус, то його відправлять на карантин. У кожному готелі є кілька номерів, які призначені саме для ізоляції хворих. Якщо хвороба триває тяжко, то туриста ушпиталять. Наприклад, у Шарм-ель-Шейху це буде клініка, яка обслуговує лише іноземців. Для людей, у яких є підозра на ковід, у нас окремі палати та входи. Вони не заходять до лікарні там, де інші пацієнти. Так виглядають палати, де лікують іноземних туристів. Тут і ліжка-трансформери, і сучасна техніка. До всіх ліжок у палатах підведені системи з киснем. Йдеться не лише про кімнати, де лікують хворих на коронавірус. У цій лікарні також можна здати тест на коронавірус, а ще вакцинуватися. Щоправда, прищепитися можуть лише іноземці, які постійно проживають у країні. А от лікування та медикаменти для туристів, які захворіли на ковід у Єгипті, повністю безоплатні. Сергій Барбу, Сергій Клименко, 5 канал.